Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Парамедик Ігор Ткачов описує жахливу картину у Полтаві. Його висновок також жахливий. На жаль, волонтери та командування медичних сил, схоже, вбило вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були всюди, і здається, що оригінальні сертифіковані були тільки у нас. Приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський. Докрутити його неможливо, ми накладали свої, але вони швидко закінчувалися. Коли кричав «Дайте турнікет», давали китайський, і я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг через те, що хтось, навіть не ворог, вирішив їх убити китайським лайном. Другий сумний висновок – майже ніхто не вмів надавати допомогу. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити, розгублені, їм просто вантажили важких. Без рук і ніг, в конвульсіях, вмираючих людей в машини, і вони розгублювалися. У них я не побачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого, їх до такого не готували. Перед нами стояв старий величезний ЗІЛ, у який просто грузили поранених. Їх клали на тряпки, ковдри, двері. Піднімали майже вище голови і закидали в багажник. Я не встиг навіть подивитися, що з ними. Коли прийшов, то вже просто допоміг докинути останніх поранених. Місця вже не було, двері закрили, і ЗІЛ поїхав через усе місто до лікарні, набитий людьми, які вмирали. Біля ЗІЛа лежали ще десятки тіл, де СНС і військові зносили тіла з розбитого будинку. І подвір'я під дерева, де само собою організувався сортувальний пункт. Почали прибувати швидкі, люди бігали, військові, волонтери, ми. Щохвилини приносили когось ще живого. Щохвилини ми бігали від одного до іншого і накладали турнікети. У людей по 3 ампутації, це 3-4 турнікети на одну людину. Заклеювали оклюзійками, проникаючи в грудних клітках, невдала СЛР. Деякі вмерли під тими деревами на сортувальному пункті, деякі по дорозі в лікарню. Деякі в лікарні, офіційно 271 поранений та 51 загиблий, це надто багато. Клята війна, бідні люди. Турнікети швидко закінчилися, для найважчих випадків. Ми кричали «Лікаря сюди!». Лікарі, які приїхали на швидких, точно не готувалися до такого. Це ж Полтава, тут безпечно, десь годину ми робили все, що могли. Когось не врятували, а комусь зберегли життя, намагаюсь ніколи не хвалитися. Але я впевнений, що вчора ми врятували не одне життя, тому на цей раз вибачаюсь. Що будемо робити ми? Сьогодні поїдемо до ДСНС, будемо дізнаватися, що вони вміють, і організовувати для них навчання. Якщо вони потребують, а згодом спробуємо замінити їм китайські турнікети. Продовжуватимемо переобладнувати еваки через тиждень на нові навчання, а потім знову на ротацію. Також будемо більше проводити навчання для полтавців. Якщо ви з Полтави, можете написати мені або Мельник Полі щодо навчання зі зупинки кровотечі. Ми вас навчимо. Що можете зробити ви? Можете надіслати нам турнікети. Наші закінчилися, а надлишкові ми роздамо полтавському ДСНС. Якщо є хтось, хто може забезпечити полтавське ДСНС якісними аптечками, напишіть мені. Сьогодні ми будемо комунікувати з ними, і якщо їм потрібно, ми б хотіли допомогти. Можете задонатити для нашої майстерні на обладнання еваків для вивезення поранених. Приклади є в попередніх постах. Наша команда переобладнує машини. Посилання в сторіс та в шапці. І, звичайно, якщо ви з Полтави, запишіться на курс по зупинці кровотечі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!